Я не почуваю себе зараз як біженець, як якийсь, бо в загальному ставлення добре до нас, до українців, ніби нема такої різниці. Ten film został zrealizowany w ramach projektu Żyj i pracuj w Małopolsce. Навіть більш люди такі відверті, щиріші. Якось ми, пам'ятаю, їхали в потязі з Кракова з дітьми, і підсів біля мене чоловік. І, це зовсім чужий чоловік, але ми почали з ним розмовляти, і він розказував, як він йшов пішки в гори, показував фото, які він дистанції великі пройшов, скільки він кілометрів. Виявилося, що він щось місяць по горах ходив під час відпустки, і це було дуже дивно, це було, по суті, і важко. І цікаво, і просто чужа людина, але такі щирі, відверті, мені здається, що навіть і в Україні більш такі закриті люди. Можливо, більш толерантні, більш вони такі поляки культурні, вони більш уважні, навіть по відношенню до жінок, по відношенню до дітей. Коли я переходила через дорогу з дитиною з садочка, обов'язково зразу машина зупиняється, ніхто ніколи не чекає. Наприклад, я зауважила, що вони не дуже дбають про своє взуття. І взуття поляків буває таке, брудне, якесь, таке не надто доглянуте, сам сюди ніби все добре, одягнені гарно, в брендові речі якісь там, а взуття, можливо, якесь таке може бути занедбане трошечки. У нас то bardzo o butach dbają, żeby upralce zawsze wszystkie te krosy, to sportowe, buty mają być czyste, białe, u pana choć nie białe, a to jak dziwno, kiedy białe, oni mają być białe, a oni czarne już. Можливо, вони просто більше часу зато проводять з сім'єю, з родиною, з дітьми. Це все час. Ніби й нема різниці, але навіть я зауважила, що дуже навіть дивно мені було, що поляки такі швидкі в праці, вони рухливі, вони такі досить такі відносяться до часу дуже так відповідально, тобто вони не будуть витрачати час на щось, на якісь такі речі. Все стараються робити швидко, докладно, ретельно. Можна взяти з них добрий приклад в цьому питанні навіть. Я була здивована, бо здавалося, що ніби вищий рівень життя, і вони так багато не працюють, але поляки дуже багато працюють. Думаю, що з часом, коли я зможу вже працювати в школі або хоча б в садочку, коли я вже нострифікую той диплом, і вірю в те, що так, мені вийде, все вийде, тільки треба вірити. Якщо б я не вірила, то я б і тут не опинилася. Тобто завжди вірила, що все вийде. Tільки наполегливість, праця і все вийде. Projekt Żyj i pracuj w Małopolsce, etap pierwszy, to dofinansowana z funduszy europejskich operacja o znaczeniu strategicznym dla Małopolski. Film zrealizowano dla Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie w październiku 2025 roku.